Давайте ми в сьогоднішній вечір розглянемо три персонажа, які один одного додають і які відкривають відносини Сина до Отця, Отця до Бога. Це три яскравих персонажа, які записані в Біблії. Перший з них Авраам, який ми знаємо як герой віри. Який не через свою повірі довірився Богові. Все його життя було в довірі Богові. І ми знаємо, що він був багатою людиною. У нього були раби, був маєток великий. Хоча він жив у шатрах, переміщався з місця на місце, але він досить був багатий. Знаєте. Можна так подумати, що в багатих проблем не буває. Ну, Це ми так думаємо. На, на самом ділі, у багатих теж є багато проблем. Дехто говорить, що якщо ти віруюча людина, то ти, ну, Бог тебе має захищати від хвороб, ти маєш ні в чому не нуждатися, і в тебе немає ніяких проблем. Але навіть якщо подивитися на Авраама, ми бачимо, що життя його складалося не так легко, хоча й був ну, по мірках того часу багатий. Знаєте, один прекрасний момент його життя Бог каже Авраам, виходь з цього міста і підеш туди, куди я тебе поведу. Знаєте, це потрібно зробити дуже рішучий крок. Залишити свою рідню, сім'ю і піти туди, не знаючи куди. Ми, наприклад, зараз навіть знаємо, куди ми хочемо піти, і не завжди ми хочемо ну, залишити сім'ю. Це важко, де всі устрої вже, вже ти облаштувався, обжився, і треба залишити і піти. І знаєте, Бог призвав Авраама, і ця віра підштовхнула його. І він довірився Богові за тисячі кілометрів іде в те місце, не знаючи, що там має бути, не знаючи, як він там має жити, що там має відбуватися. Але він залишає все, бо він довірився Богові, він поклався на Бога. Це, до речі, ну, ну, такий важливий крок у житті. Довіритися Богові, Щоб Бог тебе вів. Але Бог веде Авраама, і не все так просто складається в його житті. Ми знаємо, що він був бездітний, проживає вже, дожив до старості, дитини немає. І він каже до Бога. Ну, Бог каже, що дам тобі наслідника, а він каже, «То не бачу, не, ну вже в принципі. З людської точки зору нічого не складається, що дитини вже ну, з, фізичної, з фізичної сторони вже не має бути. Каже, наслідника нема, хіба раб цей може? Бог каже, я тобі дам. І, представляєте, це життя в очікуванні, ну коли ж, ну коли ж. І тут Сара не І вони рішають Сарою зробити. ну, по іншому, щоб рабиня завагітніла, і від рабині Авраам мав наслідника. так і сталося. Завагітніла рабиня народився син Ізмаїл. От вони живуть. І приходить той момент, коли Бог каже до Авраама – Тобі народить Сара. Ми знаємо, що це було одному 90 років, одному 100 років. Це Дивно не вкладається не в нас в голові, як таке відбуватися може. Але це стається. Бог благословив, і Сара народжує Ісаака того сина по обітниці Божій. Це вже Божа рука. І, знаєте, через ці переживання, якби вони вроді пройшли, народився син, але, опять же, не так все легко далі йде. Цей старший син Ізмаїл, коли Ісаак уже чуть-чуть підріс, починає з нього насміхатися, починає його принижувати. І Сара каже: Знаєш що, Авраам? Мені це не подобається. Треба, щоб ти відправив рабиню. З її сином, ну не тільки син рабині, а син самого Авраама. Це не, при... не прийомний син навіть, рідний син Авраама. І наступає в житті Авраама такий вибір, що ж робити? Безперечно, він не хоче це зробити, відправити він не хоче. Але Бог каже: Послухайся жінку, відправ його. Знаєте. Ми своїм дітям хочемо дати щось краще. Ну і як, як ми можемо, якийсь маєток там чи чимось допомогти, щоб старт, ну, пішов старт життя. да? Можливо, Авраам теж хотів це зробити, але відправляє сина. І, знаєте, не десь якесь місто, щоб він там хорошо жив, а та рабиня. Бере сина Авраама і йде в пустиню. Ми знаємо цю історію далі, що там ні води, нема ні, нічого. От Авраам знає, ну, відпускає, ну, навіть не відпускає, як би проганяє, так як сказала Сара. Це випробування в житті Авраама. Я думаю, його серце болить за, за сина, як він буде далі, його життя складеться. Але це сталося. Ще одне випробування в житті Авраама досить велике. І знаєте, син і, і ця дружина рабиня пішли. Можливо, якось Авраам пройшов якийсь період часу, він смирився. І настають інші випробування в його житті, теж не столь малі. Там, в краю, де він жив, був цар Амелех. І пішли спори за воду, за криниці, які там Авраам повикопував. І вже в Авраама проблема не тільки в своїй сім'ї, а проблема у всіх, хто з Авраамом. Уявляєте, ті люди, які з ним, це не один, не два, не десятки, можливо, сотні тварини і забрали воду. Те місце жарке, ну, можна сказати, пустинне місце. Це навіть не те, щоб зараз нам виключити світ, чи не дати нам газ. Це набагато більше. Це критичний стан. У пустині забрали воду. І треба було вирішити це питання. Знаєте, І Бог провів Авраама і через це. Провів його і через це. І я думаю, що Авраам, ну, якби думає: ну все, ну що ще може бути більше? Ну, вже син обітниці є. Те, що Бог від мене вимагав, як він мене випробовував, я все ну, виконав, з Божою помощью пережив. Вже в такі роки у мене ну, ну скільки вже можна, да? ну вже треба спокійно пожити. Вже якби досягнуто всі цілі. Все пройшло. Але, знаєте, ця історія, яку зараз зачитаємо, це, можливо, надзвичайно е, сколихнуло серце Авраама. Ну, навіть неможливо, не, не а сколихнуло серце Авраама. Та дитина, яка була по обітниці Божій, що Бог. Пообіцяв її, тут Бог говорить такі речі, якби з точки зору людини ну, несумісні. Ну як таке може бути? Давайте ми зачитаємо книга Буття, 22 розділ з першого вірша по 13. Я зачитаю, ми вже пригадаємо раз цю історію. Дуже така історія дуже трогательна. Я не буду зупинятися, прочитаю всю, щоб, ну, щоб нам було краще це зрозуміло. І сталося після цих випадків, які були з Авраамом, що Бог випробовував Авраама і сказав він до нього. Аврааме. А той відказав: Ось я, і промовив Господь. Візьми свого сина, свого одинака. Що його полюбив ти Ісака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам. Рано вранці і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов до місця. Що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека, і сказав Авраам своїм слугам Сідайте собі тут з ослом, а я й, хлопець, підемо аж туди і поклонимося і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісака, сина свого. І взяв у свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорчи, Батьку мій. А той відказав Ось я сину мій, і промовив Ісак, ось огонь, та дрова, а де ж ягня на цілопалення? палення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій, і пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами, і простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній, із неба і сказав Аврааме, Аврааме. А той відказав, відізвався. Ось я. І ангел промовив: Не витягай своєї руки до хлопця, і нічого йому не чини. Бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого одинака свого. А Авраам звів очі свої та й побачив: аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. і... Пішов Авраам і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина Свого. От про що ця історія нам напоминає? Якщо заглянути вперед, вперед від цього місця, вперед по ходу історії, знаєте, от дуже, ну, якби, ну, майже відзеркалене життя і страдання Ісуса Христа. Якщо дивитися на цього Ісаака, і на Авраама, і на Ісаака ще більше, ми бачимо Ісуса Христа. Ми бачимо, що ця історія вказує на життя Ісуса Христа. Бог каже до Авраама, Він оприділяє, вказана жертва. Каже: візьми свого сина. Улюбленого свого сина, того, якого ти дуже любиш, до якого прилипло, прилипло серце твоє. візьми його, якого ти полюбив і, і принеси його в жертву. Уявляйте, що Авраам думає, одного сина загубив, якби він не зі мною? І тут, на кого я покладаю надію, на кого я думав, що це е, наслідник, так говорить Господь. І тут цього треба в жертву принести. Можливо, ми знаємо, що Авраам це герой віри. І він вірив, що Бог щось придумає, якось він вирішить цю проблему. Але все ж таки, знаєте. Ми люди і в нашому серці закрадає закрадається й сумнів, а вдруг щось не так? А якщо щось не так? В Євангелії від Матвія, третій розділ. Ми читаємо. Що Бог Отець говорить про нашого Господа Ісуса Христа. 3,17. Це синний улюблений, що його я вподобав. І в 3, 3, Івана 3:16 говориться, Так Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Віддав, тобто. Я вже раніше говорив, віддав, пожертвував сином, улюбленим сином, Бог пожертвував Ісусом Христом, Сином Своїм, щоб ми мали життя. Авраам бере Ісаака, відправляється в дорогу. Вони йдуть. А що робить Ісаак? Знаєте, це вже не був не маленький хлопчинка, це вже був, я думаю, досить дорослий, дорослий хлопець, який розумів, ми з цього бачимо з цієї історії. Він каже: батьку, я розумію, що жертвоприношення, цілопалення. А де ж ягня? Він розумів, що має бути ягня. Маленька дитина цього не розуміла. А дорослий вже розуміє, що для цілопалення потрібно щось. Він досить дорослий, тому що батько бере і на нього ставить дрова. І той несе. Знаєте, без задньої мислі, що це дрова він несе для себе. Він несе в надії, що е, має бути ягня. Одна з його характеристик характеристик Саака, який е, передається на Ісуса Христа, Ну, вказує на Ісуса Христа. Знаєте, що Він мовчить? Він до тих слів, поки сказав батько а де Ягня, він до того часу мовчить. Не, не, тут не, не вказано, він нічого не возмущається, нічого не виясняє до цього часу, не противиться. Всі йдуть і він іде, за батьком іде і мовчить. Ми часто читаємо ці слова, я ще раз їх зачитаю, Ісайя 53 розділ, 7 вірш, друга його частина. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижиями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Це Ісус Христос. Ісус Христос, який ішов на цю жертву на Голгофу, не відкривав своїх уст. Як Ісаак в Смиренні перед Батьком Своїм, так і Ісус Христос перед Своїм Отцем Небесним в Смиренні йде виконати цю справу. Він мовчить. Як ми читали. І взяв Авраам дрова для цілопалення і поклав на Ісаака. Про що це говорить? Знаєте, Ісус Христос тоже ніс христа, свого христа, на якому його мали розіп'яти? Це записано в Євангелії від Івана, 19 розділ. 17 вірш. І ніж ще свого Христа він вийшов на місце череповищем зване по гервейському Голгофа. Той юнак несе дрова, несе на ту гору, на цілопалення, на жертівник, І Ісус Христос несе тяжелезного христа, на гору Голгофа, де його і розіпяли. Знаєте, одна є лише різниця між Ісааком і Ісусом Христом. Для Ісаака Бог знайшов заміну. Він знайшов барана, який там запутався рогами в тернях. Але місія Ісуса Христа була така, що Він не шукав собі заміну. Хоча і міг це зробити. Хоча міг уйти від цього. Але він це не зробив. Він взяв Христа, пішов на Голгофу. І на цьому жертівнику його розіпяли. Він помер. Але ми знаємо, що він і Воскрес. <кій> Ця історія, історія цих двох людей, або історія Ісаака. Можна сказати нам подетально указує на Ісуса Христа. Після до Євреїв ми читаємо, що Бог різними способами стукав до людей. Різними способами указував на Христа. І ми знаємо, сам Ісус Христос каже, що все, все Писання говорить про мене. Все. І, от, і багато персонажів. Біблійних указують на Ісуса Христа. Ми, ми знаємо Йосип, Авраам, цей же Ісаак, і Яків, і ще багато указують на Ісуса Христа. Але ну, надзвичайно теж близько життя цього юнака, ще поки юнака Ісаака, а можливо, вже й не юнака, ну в той час юнака. Указувала на Ісуса Христа. Цей період період від народження Ісаака до випробування і після випробування. От 23 розділ написано про похорон Сари, що Сара померла у віці 127 років. А народила вона Ісаака в 90-му. Це було період. У 37 років ми думаємо, що це ну, якби дуже швидко одно за одним проходило. 37 років і були одні випробування, інші випробування, ще інші випробування. Смирення Ісаака, по-перше, для нас приклад, і це показує на смирення Ісуса Христа. Що дійсно він, як Ісаак, був послушний своєму батькові. І так Ісус Христос був послушний Отцю Небесному. Знаєте, я представив собі, що, коли цього вже досить дорослого юнака в'яже батько, про що він думає? Він міг супротивлятися, правда? Тому 100 років. Навіть вже більше, ніж 100, бо якщо цей юнак, то тому вже можливо 115. Цей крепкий сильний хлопчина міг супротивлятися, міг втікти. Але наскільки він був покірний і послушний. Можливо, він не все розумів, і що там вробилося в його розумі і в його серці? Він не допонімав, для чого це все. Але коли почали руки в'язати, почав в'язати руки, положив його на ті дрова. Я думаю, що він уже все поняв. Все зрозумів. Можливо, він і хотів сказати батьку не роби цього. Давай якесь щось по-другому придумаємо. Знаєте, Ісус Христос, ми вже чули, перед страданнями молився і теж казав Господі, якщо можливо, хай мене. Ця чаша мене, мене промене мене. Але хай буде твоя воля, а не моя. І в нашому житті складаються такі моменти, де ми хотіли би, щоб це пройшло, проминуло. Але так як покірні діти Божі, ми розуміємо, що все діє нам на добре. І хай на наших устах буде, Господі, хай буде Твоя воля! Як Ти зробиш, так хай буде. Ми знаємо, що це буде для укріплення нашої віри і для збудування нашого духовного життя. Тому будемо подібні до нашого Господа Ісуса Христа, який в смиренні в покірі з твердою вірою повністю довірив своє життя і своє майбутнє. Те, що мало бути з ним в руки Отця Небесного. Слава йому. Амінь.